Зенна Гендерсон. Підкомісія. Оповідання. Спершу з неба розраховано, безладно посипались лискучі чорні кораблі, що немов насіння падали на відведене для них поле, сіючи страх. Далі, наче барвисті метелики, з'явились яскраво розфарбовані кораблі. Вони знижувались, ніби вагаючись, а тоді застигали, розкидані поміж грізними чорними ракетами. «Чудово!» – зітхнула Сіріна, відвертаючись від вікна зали засідань. «На цьому дощі музику?» «Похоронний марш», – відгукнувся Торн. «Чи реквієм? Або сумні флейти? Щиро кажучи, я боюся, Ріно. Якщо переговори зазнають невдачі, знову почнеться суцільне пекло. Уяви собі, що ми переживемо ще один такий рік, як минулий». «Провалу не буде», – запротестувала Сіріна. «Якщо вони погодились на проведення конференції, то він хоче домовитись з нами про встановлення миру». «Нашого миру? Чи їхнього?» Торн похмуро глянув крізь вікно. «Боюся, що ми дуже примітивно підходимо до цієї справи. Навіть зараз не певні. Може, то якийсь трюк, щоб зібрати разом наше головне командування і знищити його з одного маху?» «О, ні!» Сіріна пригорнулася до чоловіка, він обійняв її за плечі. «Вони не можуть порушити». «Хіба?» Торн притиснув щокою до її волосся. «Ми цього не знаємо, Ріна, просто не знаємо. У нас так мало відомостей про них. Практично ми не маємо жодної уяви про їхні звичаї, тим паче про чесноти, чи про те, з чого вони виходили, коли погодились на перемир'я. Звісно, вони мають бути щирими, адже прибули сюди разом із родинами. Ти ж сам сказав, що ті яскраві кораблі не бойові, а сімейні, правда?» «Так, чужинці запропонували, щоб ми прийшли на переговори з нашими родинами. Ну, а вони своїми, але ж це мало заспокоює. Вони завжди беруть з собою сім'ї, навіть у бій». «У бій?» «Так, під час битви вони розташовують родинні кораблі поза полем бою. Та щоразу, коли ми влучимо в бойовий корабель, один чи кілька жилих кораблів втрачають рівновагу і виходять з-під контролю, або ж спалахують і зникають без сліду. Схоже, що то просто своєрідні розмальовані причіпи. А бойові кораблі постачають їм енергію та все інше». Глибокі зморшки відчаю прорізали Торнове обличчя. «Саме це змусило нас запропонувати переговори. Хіба ми спроможні і надалі знищувати їхній бойовий флот, коли разом з кожною чорною ракетою падають і ці летючі розцяцьковані будиночки? Дідько б їх ухопив, немов пелюстки облітають. А кожен пелюсток – то життя жінок і дітей». Сіріна затремтіла і міцніше притислась до Торна. «Переговори повинні досягти мети. Ми просто не можемо воювати далі. Їм треба якось пояснити. Звичайно ж, коли бажаємо миру, і вони теж». «Ми не знаємо, чого вони хочуть», – похмуро урвав її Торн. «Вони агресори, загарбники, прибульці з ворожих світів. Такі чужі нам, як можна сподіватись, знайти спільну мову». Обидва мовчки вийшли з зали засідань, натиснувши кнопку на дверній ручці, зачинили за собою двері. «Аго! Мамо, подивись! Тут Мур!» Рученята п'ятирічної крихітки з розщепіреними пальцями, немов заморзані морські зірки, випростили свої промені на зеленкуватій шорсткій поверхні склобетону. Протислись до триметрового Муру, що тягся через ліс, повторюючи пологий скил пагорба. «Де його початок? Для чого він? А як ми потрапимо на ставок із золотими рибками?» Сіріна торкнулась Муру долоною.
А людям, які прилетіли в тих гарних кораблях, теж потрібен простір для ігор і прогулянок. Тож інженерний корпус огородив його. А чому мені не дозволяють піти пограти біля ставка? Насупив брови крихітка. Вони не знають, що тобі хочеться. Тоді я скажу їм. Мовив крихітка і, високо підвівши голову, вигукнув. Аго! Ви там? Сіріна засміялась. Тихіше, крихітко. Навіть якщо тебе почують, однаково не зрозуміють. Вони прибули здалеку, дуже здалеку. І говорять зовсім інакше. То, може, ми пограли б, мого крихітка? Так, зітхнула Сіріна. Може, й пограли б, якби не цей мур. Та послухай, крихітка, ми знаємо, що вони за люди. Чи захочуть гратись? Чи будуть доброзичливими? Гаразд. А як ми довідаємось про це через оту огорожу? Ми не можемо, крихітко. Принаймні, поки тут стоїть мур. Вони рушили далі схилом пагорба. Крихітка вів рукою по муру. Може, вони злі? Врешті мовив він. Може, вони такі лихі, що інженерний корпус змушений був побудувати для них клітку велику-превелику. Він випростав рученята вгору по огорожі, наскільки міг сягнути. А як ти гадаєш, у них є хвости? Хвости? Засміялась Сіріна. Звідки ти це взяв? Не знаю. Вони ж прилетіли дуже здалеку. Мені хотілося б мати хвоста довгого, гнучкого, пухнастого. Крихітка енергійно покрутив тим місцем, де мав бути хвіст. Навіщо тобі? Було б дуже зручно, серйозно мовив крихітка, лазити по деревах і зігрівати шию. Вони зійшли з пагорба. А чому тут немає інших дітей? Спитав він. Я хочу гратися, ну хоч з ким-небудь. «Ну, це важко пояснити», – почала Сіріна, ставчи на вузький карниз понад сухим руслом струмка. «А ти не пояснюй, просто скажи». «Ну, гаразд. Алінжинійські генерали прилетіли на великих чорних кораблях поговорити з генералом Воршемом, ну і ще декількома нашими генералами. Вони прихопили з собою свої родини, які перебувають в отих чарюватих, гарних кораблях. Ну, тож наші генерали й собі привезли своїх рідних. Але в усіх них дорослі діти. І твій батько – єдиний генерал, який має маленького синка. Ось чому тобі немає з ким гратись? Ге-ге-ге. Задумливо промовив крихітка. Виходить, по той бік мору повинні бути діти, так? Так. Мабуть, там є маленькі інженійці. Гадаю, що їх можна назвати дітьми. Крихітка ковзнув на дно високого струмка і розсягся на животі. Він притиснувся щокою до піску і зазирнув крізь шпарину, там, де огорожа перетинала русло потоку. «Нікого не видно», – розчаровано мовив крихітка. Вони рушили додому, до вершини пагорба. «Мамо», – проказав крихітка, підходячи до їхнього будиночка. «Що, дитино?» «А ця огорожа для того, щоб утримати їх там, і ж?» «Правильно. А мені так не здається. Схоже, не їх відгородили, а мене». Кілька наступних днів Сіріна дуже непокоїлася за Торна. Лежала поруч нього з розплющеними очима в темряві їхньої спальні і молилась. Спав він неспокійно. Певно, навіть у сні боровся, шукав виходу. Зціпивши зуби, вона прибирала недоторкану їжу і знову варила каву. З надією летіла подумки за ним. Коли сповнений нових сподівань і рішучості, він вирушав із дому і сумувала, коли повертався, виснажений,
приносячи з собою дух відчаю і безвиході. У проміжках намагався розважити сина. Вона дозволяла йому цілими днями бігати по жилій зоні військового містечка, а ввечері якомога довше гралася з ним. Якось Сірина вкладала волосся у високу зачіску, стежачи краєм ока за сином, який бавився у ванні. Він набирав повні пригорщі мильної піни і обліплював нею щоки, підборіддя. «Голюся, як тато», – примовляв він. «Голюся, голюся», і вказівним пальцем змахнув піну. Знову набрав повні жмені та й розмазав по обличчю. «Тепер я Дуві, пухнастий, як Дуві. Дивись, мамо, я увесь». Він розплющив очі, бажаючи пересвідчитись, чи вона дивиться. Внаслідок цього Сірені довелося згаяти кілька наступних хвилин, промиваючи йому очі. Коли врешті сльози змили геть сліди нещастя, Сірена сіла поруч сина і почала утирати його обличчя рушником. «Я б'юся об заклад. Дуві також заплакав би, коли б йому мило потрапило в очі», – зітхнув крихітка. «Правда ж, неню?» «Дуві? Ну, мабуть, заплакав би. І будь-хто на твоєму місці. А хто такий Дуві?» Вона відчула, як син напружився від її очі. «Мамо, а тато буде завтра грати зі мною?» «Ну, цілком можливо», – вона вхопила його за мокру ручку. «Ну, хто цей Дуві? А у нас у цілі дні на солодке будуть рожеві тістечка? Мені подобаються рожеві». «Хто такий Дуві?» – твердо мовила Сірина. Крихітка якийсь час уважно вивчав ніготь на великому пальці, а тоді скоса зиркнув на матір. «Дуві? Ну, Дуві? Це маленький хлопчик. От такої. Іграшковий хлопчик?» «Ні», – прошепотів крихітка і опустив очі. «Справжній, маленький, лінженіць». У Сірини від здивування перехопило подих, і крихітка заквапився пояснити. «І він хороший, неню, чесне слово, він не лається. Не говорить неправду чи грубощі своїй матусі, а бігає так само швидко, як і я. Навіть швидше, коли я спіткнусь. Він...» І крихітка знову потупив очі. «Він мені подобається». «Де ви? Як же ж? Адже там мур!» Сірина вжахнулась. І раптом забракло слів. «А я прокопав нору, зізнався хлопчик, під огорожею, там, де пісок. Ти ж не казала, що не можна?» «Дуві прийшов грати. Його мама теж прийшла. Вона гарна. У неї рожева ванна, а в Дуві зелена, але теж гарна. По всьому тілі», – збуджено вів далі крихітка, – «скрізь-скрізь, навіть під одягом. Лише на носі немає вовни, а ще на очах, вухах і долонях». «Крихітко, та як же ти міг? А коли б тобі зробили боляче?» «Вони могли...» І Сірина міцно пригорнула до себе синочка. Крихітка випручався з її обіймів. «Дові нікому не зробить боляче. Знаєш, мамо, він може закривати ніс». «Так, може. А його ніс сам собі затуляється і вухо складається. Я теж так хочу. Дуже зручно. Та я більше від нього вмію співати, а Дові – ні. Але він може свистіти носом, а коли я спробував, то лише висякавсь. Дові добрий». Думки Сірини плутались, поки вона допомагала крихітці одягати піжаму.
А раптом це тільки прискорить сутичку, яка... Крихітко, скільки разів ти грався з дулом? Скільки? Крихітка замислився. Зараз порахую. Поважно мовив він, і хвилину чи дві щось бурмотів, рахував на пальцях, а тоді переможно виголосив. Один, два, три, цілих чотири рази. І ти не боявся? Ні-ні, і швидко додав. Ну хіба що трішечки попервах. Я гадав, може, в них є хвости, щоб обгортати шию, але виявили, що хвостів у них немає, лише одяг, такий, як у нас. А під одягом вовна? Ти казав, що бачив також маму Дуві. Еге ж, мовив Крихітка, вона була там першого дня. Саме вона випроводила решту геть, коли вони обступили мене. Всі дорослі, жодної дитини за винятком Дуві. Вони трохи штовхалися, хотіли доторкнутися до мене, але мама Дуві не казала їм піти. І вони пішли, і залишилось тільки вона з Дуві. Ох, Крихітко, вихопилось у Сіріни. Вона перелякалася, уявивши малюка, якого обступили ліранженіці, штовхаючись, намагаючись доторкнутися до нього. «Що з тобою, Ниню?» «Нічого, любий», – вона облизнула пересохлі губи. «Можна я піду з тобою наступного разу і подивлюсь на Дуві? Я хотіла познайомитися з його мамою». «Звичайно», – вигукнув Крихітка. «Ходімо». «Ні, не тепер», – мовила Сіріна, відчуваючи, як от страху ноги в неї стали ватяними. «Уже запізно. Підемо завтра». «І, Крихітко, не кажи поки що нічого таткові. Нехай це буде для нього несподіванкою». «Гаразд, мамо. Це буде чудовий сюрприз, правда? Ти ж була страшенно здивована, еге?» «Так, я дуже здивувалась». Наступного дня Крихітка, сівши навпочіпки перед норою під муром, обстежив її. «Трохи завузька», – вирішив він. «Ти можеш і не пролізти». Сіріна засміялась, хоча серце в неї стогоніло від хвилювання. Йому було б дуже ніяково прийти в гості і застрягти в дверях. «Було б смішно», – розвеселився Крихітка. «А може підемо, пошукаємо для тебе справжні двері?» «Ні-ні», – поквапила заперечити Сіріна. «Ми розширимо цю діру». «Гаразд, піду приведу Дові. Він допоможе копати», – сказав Крихітка. «Чудово», – відповіла Сіріна, і клубок підступив їй до горла. Крихітка ліг на пісок, ковзнув під огорожу. «Починай копати, а я скоро повернуся», – гукнув він. Сіріна опустилась навколішки, взялась до роботи. Пісок був такий пухкий, так легко піддавався, що вона загребала його зігнутими руками. Враз почула скрик Крихітки. На мить нерухомила. Далі скрик повторився, вже ближче. І Сіріна кинулася, як навіжена, відгрібати пісок. Коли протискалась попід муром, пісок насипався їй за комір, і вона обідрала спину. А раптом з кущів вихопився Крихітка. Він скиглив і вгукував. «Дуві! Дуві, Тоне! Він устав кузуватими рибками, увесь під водою. Я не можу його дістати, Неню!» Сіріна взяла його за руку, потягла за собою до ставка. Хлопчик спотикався, не встигав за нею. Підбігши до води, вона перехилилась через невисокий парапет і крізь збурену каламуть побачила зелене, пухнасте хутро і розплющені очі. Майже не вагаючись, пірнула у ставок. Навпомацьки в каламутній темряві шукала Дові, знову-знову відчуваючи,
оступилася і впала на дові. Раптом вона почула ще різкіший, пронизливіший крик. Її грубо зіштовхнули з дові, і маленьке створіння опинилось на рожевих руках. Сіріна відкинула з очей довге мокре волосся і зустрілася з ворожим поглядом рожевих очей матері дові. Тоді Сіріна схилилась над крихіткою і притисла його до себе, насторожено стежачи за лінженійкою. Рожева мати занепокоєно обмацувала своє дитя. Тут Сіріна помітила, що в дові на ногах були перетинки і очі такого ж кольору, як і хутро, перетинчасті ноги. О, святий Боже! Не дивно, що мати дові так перелякалась. «Ти можеш розмовляти з дові?» – спитала Сіріна крихітку, що й далі рюмсав. «Ні, говорити можна і без слів». «Не плач, крихітка. Дай мені зосередитись. Мати дові гадає, що ми хотіли завдати йому болю. Він не може потонути. Як нам пояснити його мамі, що ми не хотіли зробити нічого лихого?» «Ну?» – крихітка потер щоки долонею. «Ми могли б обійматись». «Це не годиться», – мовила Сіріна майже в розпачі, помітивши в кущах яскраві постаті, які рухались, наближаючись до них. «Боюся, вона не дозволить і торкнути його». На якусь мить вона піддалась паніці і хотіла втекти, та зробила глибокий вдих і спробувала заспокоїтись. «Давай гратись, крихітко», – мовила вона. «Покажемо, як ми гадали, що він тоне. Ти впадеш у ставок, а я витягну тебе. Вдаватимеш, що тонеш, а я, що плачу». «У мене ти вже плачеш», – сказав крихітка. «Я лише вправляюсь», – Сіріна спробувала втамувати дрожу в голосі. «Ну, давай». Край ставка крихітка завагався, вода завжди вабила його, але тут рішучість йому зрадила. Сіріна раптом зойкнула. Крихітка, злякавшись, втратив рівновагу і почав падати. Сіріна хутко підхопила його, не давши піти під воду, витягла на берег, усім своїм виглядом і вчинками показуючи, як вона боїться і хвилюється. «Завмри!» – прошепотіла вона. «Не ворушися, аби ти вмер!» І крихітка так природно вис неї на руках, що її зойки голосіння лише наполовину виглядали вдаваними. Вона схилилась над нерухомим тільцем і в розпачі стала розхитуватись ззади вперед. Чиясь рука лягла їй на плече, жінка підвела голову і зустрілась поглядом з яскравими очима лінженійки. Вони довго дивились в очі одне одній. А тоді лінженійка всміхнулась, показуючи рівні білі зуби, і погладила крихітку по плечі волохатою рукою. Він розплющив очі і сів. Дуй визирав із-за спини своєї матері. Потім вони з крихіткою заходилися обійматись, а тоді весело борюкатись, перекочуватись попід ногами завмерлих у нерішучості дорослих. Сіріна знайшла у собі сили розсміятися хрипким сміхом, а мати дові тихо засвистіла носом. Тієї ночі Торн кричав у вісні і розбудив Сіріну. Вона лежала в пітьмі, а в думках у неї, наче вогник свічки, мерехтіла одна й та сама молитва. Затим тихесенько ковзнула з ліжка і пішла до дитячої кімнати глянути, як крихітка спить. Байливо підіткнула ковдру, постояла над цим. Далі, опустившись навколішки, висунула нижню шухляду комоду. Провела рукою по блискучих складках схованої там лінженійської тканини. Подарунок лінженійки, яка дала її, щоб Сіріна могла загорнутися, поки висохне одяг. В обмін вона
а слідом за ним у вогняній круговерті почав гинути і пасажирський корабель. З потріскуванням обвуглювалися яскраві жовті, зелені, рожеві хутра, зморщувалися перед тим, як зникнути в останньому спалаху вогню візерунчасті тканини. Вона зронила голову на руки і затремтіла. Коли повернулася у спальню, то він уже прокинувся, лежав на спині, заклавши руки за голову. «Не спиш?» – спитала, сідаючи на край ліжка. «Ні», – його голос бранів, мов напнута струна. «Ми не бачимо виходу. Обидві сторони тримаються своєї думки, і ніхто не хоче поступатись. Ми прагнемо миру, але, здається, нічого не можемо запропонувати їм. Лінченіцям теж щось потрібно, та вони не кажуть, що саме. Ніби сказавши, потраплять у залежність, а не отримавши це, вони не підпишуть миру. Як бути? Коли б вони пішли?» Ріна закинула ноги на ліжко і обхопила коліна руками. «Це єдине, що ми встановили точно!» Торнів голос виповнив з гіркотою. «Вони не підуть. Вони залишаться, подобається це нам чи ні». «Торне!» – схвильовано заговорила Ріна. «А чому ми не можемо запросити їх? Сказати, ласкаво просимо. Вони примандрували здалеку. Чи не краще бути просто гостинними?» «Ти говориш так, наче здалеку. Це десь в сусідньому штаті або державі». Торн неспокійно звівся на подушці. «Не кажи, що ми повернулись до старого рівняння. Чужинець означає ворог», – різко відказала Ріна. «Хіба не можна припустити, що у них дружні наміри?» «Бути гостинними!» Торн аж підскочив. Йому забракло повітря. Перечекавши хвилину, вже спокійніше повів далі. «Чи наважишся ти відвідати вдів наших людей, які ходили в гості до приязних лінженійців? Людей, чиї кораблі було збито без попередження? А їхні кораблі також збивають без попередження?» Тихо, але твердо мовила Сіріна. «Так само, як і наші? Хто стріляв першим? Мусиш визнати, що ніхто не знає цього напевне». Запала напружена мовчанка. Торн неквапом ліг, повернувся до дружини спиною і не зронив більше й слова. «Тепер я вже мовчатиму», – подумала Сіріна. «Він помре, якщо довідається про діру під огорожею». Наступні дні Сіріна виходила з дому разом з крихіткою, і нора під стіною ширшала з кожним разом. Мати Дуві, крихітка називав її місіс Рожинка, учила Сіріну вишивати по чудовим тканинам, схожим на ту, яку вона подарувала. Тим часом Сіріна навчала міс Рожинку плетінню. Принаймні, почала навчати. Показала, як прив'язуються лицеві та виворотні петлі, як треба їх набавляти і спускати. Але тут місіс Рожинка взяла в неї плетіння, і Сіріна ж рота роззявила, дивуючи швидкості і спритності вкритих рожевою вовною пальців. «От дурепа! І чого це вона вирішила, що лінженійка ніколи не чула про плетіння?» Проте інші лінженійки оточили їх, обмацували плетіння, щось вигукували м'якими флейтовими голосами, наче вперше бачила подібне. Маленький клубок шерсті, що його прихопила з собою Сіріна, натовсі скінчився. Та місіс Рожинка принесла нотки товстих ниток, які лінженіці використовували для вшивання, і Сіріна почала плести з цієї сяючої пряжі. Незабаром усмішок, жестів, сміху і посвистування вже не було досить. Сіріна розшукала магнітні стрічки, нужденні уривки із записами лінженійської мови, та й стала вивчати. Допомагало це мало, бо словник не дуже підходив до
і свистіли. Навіть почали показувати на мигах, перекриваючи здогадами прірву непорозуміння. Наприкінці тижня Сіріна відчула себе злочинницею. Їм з Крихіткою жилось досить весело, а Торл з кожного засідання повертався більше і більше виснажений. «З ними неможливо мати справу», – з гіркотою в голосі показав Торн одного вечора. Він сидів, зіщулившись на краю невеличкого крісла. «Ми не здатні схилити їх до чого-небудь». «Що вони хочуть?» – спитала Сіріна. «Ще й досі не повідомили?» «Я не повинен тобі розповідати», – Торн відкинувся на бильце крісла. «А врешті яка різниця?» – втомлено мовив він. «Все летить шкереберть!» «О, Торне! Вони розумні люди!» Вона заткнулась на півслой, помітивши здивований Торнів погляд, і додала м'яковіючи: «А хіба не так? Хіба ж не так?» «Люди! Це потайні ворожі чужинці! Ми говоримо до хрипоти у голосі! А вони пересвистуються і відповідають лише так чи ні. От і усе. А вони розуміють. Ну, наскільки в них є перекладачі. Не дуже вправні, але ж інших немає. Але все-таки, ну що їм треба?» Торн коротко засміявся. «Як ми їх зрозуміли, вони всього лише хочуть отримати наші моря і океани з прибережними землями». «Торне, вони не можуть бути такими нерозумними?» «Ну, відверто кажучи, ми не зовсім певні, що прибульці мають на увазі саме це. Та вони раз по раз повертаються до питання про океани. А коли прямо питаємо, чи потрібні їм наші океани, висвистують заперечення. Ми не здатні зрозуміти одне одного». Наступного дня разом із своїм неспокоєм, крихіткою і кошиком з налітками вона знову спустилась схилом пагорба до діри. Напередодні місіс Рожинка пригощала їх обідом, а тепер настала черга Сіріни. Вони посідали на траву, і Сіріна призно посміялася із місіс Рожинки, коли та покуштувала оливку. Так само, як і місіс Рожинка з неї, коли Сіріна вперше відкусила первіт. Проковтнути страшно, а виплюнути соромно. Крихітка і Дуві заходились коло лимонного торту з битими вершками, що призначався на десерт. «Не чіпайте торт, Крихітко», – сказала Сіріна. «Він до чаю». «Ми тільки покуштуємо крем», – мовив Крихітка. «Ласуватимеш потім. Дістань краще яйця. Мабуть, до вісні колонів». Крихітка порпався в кошику, а Сіріна видобула велику дорожну сільницю. «Ага, ось вони, мамо!» – вигукнув хлопчик. «Дивись, Дові, спершу треба розбити шкаралупку». Сіріна стала відкривати місіс Рожинці таємницю круто зварених яєць. Все йшло тихо і спокійно, доки вони не посипали очищені яйця сіллю. Місіс Рожинка підставила руку чунком, і Сіріна натрусила їй трохи солі. Місіс Рожинка покуштувала її. Вона тихо, вражено просвистіла і знову лизнула сіль. Тоді несміливо потяглась до сільниці. Здивована Сіріна віддала сільницю. Місіс Рожинка насипала на долоню ще трохи і зазирнула у дірочки на кришці. Сіріна відкрутила ковпачок і показала сіль всередині. Довгу хвилину місіс Рожинка дивилась на білі кристали, а тоді голосно пронизливо засвистіла. Сіріна розгублено відсахнула, здавалося, що з кожного